Всім привіт! Вирішили започаткувати новий соціальний проект. Не знаю, як його правильно назвати. Ми завжди займалися і говорили про великий бізнес, про мільйонні, мільярдні інвестиції, про тисячі робочих місць і таке інше. Але останнім часом та ситуація, яка склалася у цілому світі, яка змусила багатьох посидіти в локауті по кілька місяців, призвела до того, що найбільше від неї страждає, власне, малий середній бізнес. Тобто і в часі, коли менше подорожуємо для того, щоб зустрічатися з інвесторами, ми маємо час на те, щоб зустрітися з місцевими інвесторами. І хоч в мене за спиною ви бачите лаванду, насправді це село Гончари Пустомитівського району, яке з 2015 року відоме полуницею. Саме тут почалася історія господарства Файна Беррі у 2015 року з невеличких 10 соток. І сьогодні ми поспілкуємося з засновником цього прекрасного проекту. Отже, як ми й говорили, ми в селі Гончарі, яке стало з 19-го року відоме таким такою ягодою, як полуниця. Файна Беррі Микола Стецьків, який почав свій бізнес в вирощуванні ягоди, власне, в 2015 році разом з дружиною з 10 соток, повернувшись з АТО, людина придумала собі заняття, напевно, на досить тривалий кавалок часу. Але це не я повинен про це розповідати, а, власне, Микола. Слухай, я, до речі, бачив, що ти там якусь рибу ще запускав, ще щось. Тобто всі твої проекти чи ще якісь плани є? Проєктів дуже багато, і вони всі якраз розпочалися ось з 15-го року, коли ми почали з дружиною шукати собі ідею, чим ми будемо займатися, щоб отримати одноразову виплату з центру зайнятості для відкриття власної справи. 30 тисяч гривень. Та наш стартап — це є 30 тисяч гривень, які ми отримали в центру зайнятості. Зрозуміло, що тих грошей ми на цей період думали, що це буде достатньо. Потім, коли ми зайшли в процес, ми зрозуміли, що це взагалі недостатньо. Але ми почали. Тобто це був для нас старт. І коли ми шукали інформацію, чим займатися, ми почали моніторити YouTube, блогерів, Google інформацію. І ми зрозуміли, що полуниця, перше, це вигідна річ, а друге, що ідей навколо ягідного поля є безліч в цілому світі, а Україна скупа на ці процеси, на ці емоції. Тому один із варіантів – це крім риби, крім лаванди, крім полуниці, відкритий ґрунт, закритий ґрунт. Нас чекає попереду малина, ужина, лохина, і ми хочемо створити тут на Львівщині, поруч зі Львовом, якраз такий малесенький Берріленд, де люди мали би можливість провести не 15 хвилин позбирати полуницю, а як мінімум день часу, щоб провести, поїсти полуницю чи ягоду і автоматично відпочити від буденних буднів в місті. Слухай, я абсолютно підтверджую стосовно полуниці. У мене є добрий знайомий, він сам шотландець і живе в Шотландії. В нього професія, він консультант для фермерів по вирощуванню полуниці. Тобто це чувак, який розбирається в сортах, де що вирощувати, на які там специфіка. Я, ну чесно, тобто я споживач полуниці. Основна полуниця, яку я у своєму житті споживав, це вирощена в бабці на городі. Тобто, ну і десь потім куплена вже зараз, тобто там на базарах виявляється. Тобто це просто колосальний бізнес. Ми просто, як, скажімо так, як аграрна країна, ще не дійшли до того, як насправді це можна розбудувати. Але з другого боку, цей бізнес потребує інвестицій. Тобто ти зараз справляєшся сам, чи тобі, можливо, якісь є візії, типу, як залучати партнерів, тобто щось цікаве, якісь, може, проекти. У нас подивляться багато людей, можливо, тобто комусь стане цікаво стати партнером твоєю. Коли ми розпочинали, ми розуміли, що це все можливо своїми силами. Потім ми поступово почали розуміти, що без залучення інвестицій неможливий розвиток, неможливий масштабування. Тобто, точніше, воно можливе, але воно довго тривало, на десятки років. А дай Бог ще дожити до тих 40 чи до тих 50. Тому ми зрозуміли, що потрібно масштабуватися. Ми знайшли земельну ділянку в Гончарах в 2019 році. В 2020 році ми розпочали на ній роботу. І ми якраз в пошуках інвестицій. І ми відкриті до співпраці з багатьма різними, як на партнерських стосунках, як на інвестиційному порядку, так і багатьох інших речах, які можна було би розмовляти, домовлятися і шукати взаємовигідні умови. Ти маєш на увазі якісь там ф'ючерси на викуп полуниці для готелів, мереж там. Все вірно, все вірно.
супермаркетів. Супер, ну я сподіваюся, тобто хтось дійсно зацікавиться цією ідеєю, тому що тут ми пройшлися роботи просто багато, тобто і перспектива, ти ще там говорив про інші ягоди, не тільки полуниці, так? Так, все вірно, ми робимо такий продовольчий кошик, але ягідний. Тобто це не просто є 5 кілограм полуниці, а це є 5 кілограм емоцій. Тобто ягідних різних асортиментів. Малина, ожина, лухина. Ми навчилися вирощувати полуницю ціле літо. З травня до жовтня. В цей період часу, коли плодоносить полуниця, можна досягти вже результати по малині, ожині, лухині, жимолості і навіть винограду. Там пів гектара винограду засаджено. Ага. Тобто ти фактично там тебе, я розумію, що в тебе весь час буде полуниця, оцей весь період. Тобто, але до неї ти будеш там плануєш додавати якісь інші ягоди. Супер. Але цей рік ми поговоримо окремо про ситуацію з пандемією і карантином, тобто як вона вплинула, але я розумію, що основні ризики, незалежно від різних пандемій і карантинів в сільському господарстві, це завжди погодні умови. Цей рік був і з морозами, і зі зливами, з затопленнями, і ще з іншою бідою, яка тобто може навіть і погірше вплинути на результати, ніж коронавірус. Тобто тяжко було? Як справлявся? За 4 роки вже діяльності, це такий четвертий практичний рік, ми вже проаналізували всі можливі варіанти погодних умов. І вони набагато, і в принципі з усіма вже можна справитися. Якщо є посуха, це є оця будка, це надсучасна система зрошення ізраїльська, яка вирішує ці проблеми. Якщо, допустимо, заморозки, дощі, град, то це є ось тунелі. Якщо є відкритий ґрунт, так само можна захистити їх як так само градом і від граду, і так само від заморозків. Геотекстилем? Так, геотекстилем та агроволокном. Тобто варіантів захисту насправді є досить багато. Навіть якщо є затоплення, то меліоративні канали, чищення меліоративних каналів, які ми тут зробили, ми якраз за рахунок них ми не потонули в цьому році, бо кількість дощів, опадів, ми не знаходимося внизу, а поруч гори. І ми якраз це все забезпечили себе. Єдиний момент, який є складний для тих всіх процесів в сільському господарстві, це є доступ до грошей. Він є відсутній. Автоматично всі фермери, які заходять в сільське господарство, вони вкладають усі свої гроші і позичені гроші в те, щоб засадити, але не те, щоб захистити чи, напевно, підживити. Ми в цьому році побачили, що країна поділилася на різні кліматичні зони. Один регіон сохне, інший заливають. І тут є багато моментів, від яких можна було б себе захистити, тільки насправді воно все дуже дороге, і тому фермери в Україні вони завжди діляться на категорії ті, які розуміють і не мають грошей, і ті, які на милість Бога. І тому буває, що щастить за 4 роки, як правило, завжди є джекпот, і всі наступні 3 роки вони є такими нестандартними в сільському господарстві, де, ну, тобто тут насправді день-місяць годує, але не в цьому році. Слухай, а не почув такої штуки, як типу там, наприклад, страхування урожаю. Не користуєтеся тим, чи його просто його не пропонує? Ні. Його, по-перше, не пропонують. По-друге, якщо б наступному році на державному рівні вже озвучили, що на наступному році воно буде запропоноване фермерам. Яке воно буде, в якому воно вигляді буде, на яких воно буде умовах, це все дуже все складно. Насправді навіть десь є такі пункти там компенсації втрат в сільському господарстві, але це настільки є бюрократично складний шлях, що фермери не можуть отримати звичайно якоїсь там дотації 30 тисяч гривень там чи ще щось. Окей, але ти говориш про державне страхування, а приватні компанії типу страхують урожай взагалі? В принципі, не стикався. Ага. Не стикався, не пропонували. Десь я писав, десь хтось щось пропонував, було в там якимось описах, пропонували навіть якусь страхову компанію, що ніби таким займаються, але як мені пояснили, що в даному випадку в ягідництві ризики набагато більше, ніж в зерновому, тому тут етап страхування буде значно складніше, ніж обійтись без нього. Ну, насправді подивимося, може дійсно нас знову ж таки дивляться, але я точно знаю, бо що дивляться і слухають, бо нас на початках діяльності, коли я говорив про доцільність медичного страхування для працівників тих інвест-об'єктів, які відкривалися у Львівській області, то
теж багато хто казав, що типу, та що це таке, така діч, типу, медичне страхування. Ну, тобто, ну, але на сьогоднішній день ситуація кардинально змінилася, власне, завдяки тому, що ми допомогли кільком там компаніям спочатку знайтися з страховими компаніями, вони дійшли до якихось переговорних процесів, і тепер це потихеньку стає нормою, бо одні дивляться на інших, розуміють, тобто, що це страхування має якусь математичну логіку, можна себе убезпечити, і з другого боку страхові компанії розуміють, що з'являється попит, і можна, тобто, теж щось прораховувати, давати якісь, типу, рекомендації. Тому, може, дійсно, страховики... От кейс, на якому можна потренуватися, зробити величезну знижку, зато будете мати офігенний кейс. 100%. Отже, ризики природніми ризиками, але наш цей рік, він проходить під, не знаю, як це, прапором, транспарантом коронакризи, тобто для бізнесу коронакризи. Як в твоєму бізнесі? Це як відбилося? Як купівельна спроможність? Тобто щось змінилося? Ну, як це виглядає в малому бізнесі зараз? Ну, визнаю, коли розпочався цей процес коронавірусу, в мене ще ягоди не було. Але в мене був вже такий нав'язливий страх про те, що грошей не буде в людей, люди не будуть купувати полуницю. І я вже почав рахувати, як я можу найнижчу ціну поставити планку, яка б для мене була б там в нуль би вийшов безбитковий, і люди змогли їсти полуницю. Але потім, чим біологічний годинник людей сказав про те, що вже пора полуниці, але погода ще не розвивала її. І таким чином, по кількості запитів про те, коли вже буде полуниця, я зрозумів, що нікого не турбує ситуація з коронавірусом, і всі хочуть полуницю, бо це літо, бо це вже процес її вже їсти, і це вже всі генетично закладено, що літом треба їсти полуницю. Тому цей момент з коронавірусом, насправді, він на фермерську діяльність майже не зацепив. Тобто, люди хочуть приїхати, навпаки, він навіть посприяв внутрішньому туризму. Тобто, коли зовнішній туризм був закритий, люди почали більше бажати запитувати, чи можна приїхати. І коли ми почали, але ми 2 роки до того запускали людей, приймали їх на полі, щоб люди приїжджали, збирали свої полуниці, таким чином собі робили таку атракцію. У Львові нема куди піти. Львів закритий, кордони закриті, нема куди поїхати. Значить, всі поїхали по областях. Хто в Карпати, хто річки, хто інші якісь локації почав шукати. Але вони так само там раз, два, три поїдуть. Що не цікаво, а літо проходить. Тому в даній ситуації коронавірусу ми там, в меншому попиті не відчули якоїсь різниці. Навпаки, цей попит збільшився, і бажаючих приїхати стало ще більше. І таким чином, але ми просто не мали що запропонувати людям. Тобто, нас погодні умови трошечки пригнітили. І таким чином ми змушені були людям відмовляти по приїзду і фільтрувати оцей такий момент поступово. Слухай, на мене це не подібне. Я насправді завжди в будь-якій ситуації намагаюся позитив знайти. Тобто, і ти, ну, зараз звучив тільки позитивну сторону. Але мені здається, що все-таки, напевно, був якийсь, тобто, ну, на щось же ж вплинув він в твоєму бізнесі? Ну, він вплинув тільки на те, що доступ до грошей закритий був. Окей. Тобто, це коли... Ну, як у всіх, так. Ну, тобто, мені спочатку, тобто, в мене був чіткий план. Ти як... вибився з плану розвитку бізнесу. Все, так. Я зробив багато речей неправильних, бо я був впевнений в тому, що мені погоджують цю суму грошей. І мені в кінцевому випадку цю суму не, через коронавірус, кажуть, не буде, бо завтра фінансова інституція зупинила фінансування проєкту. Так. Ну, я сподіваюся, що, тобто, ця ситуація виправиться. Отже, ми поговорили про ризики, виклики, там, плани і таке інше. А як воно працює зараз? Ну, як працює вирощування, ми здогадуємося. Тобто, ти маєш полив, ти мусиш, типу, за бур'янами дивитися, птахів там відганяти, щоб не з'їли. А насправді це ж бізнес. Тобто, все-таки, ну, тобто, можливо, там це твій там якийсь проект, візія, якась соціальна складова, але в будь-якому випадку в цьому є бізнес-складова. Як відбувається от реалізація, які формати, тобто, ти передбачаєш, що того, що ти робиш, тобто, вони будуть, ну, грубо кажучи, назвемо це правильно, продаватися. Тобто, для кого орієнтовано? Що ти, що просто сам збираєш, продаєш? Ну, тобто, зібрали урожай, продали, тобто, чи якісь інші форми? Ну, ми зрозуміли, що для того, щоб досягти максимального прибутку, максимальної доданої вартості якраз на кожному кілограмі, то нам треба було думати в різних напрямках. Бо якщо, допустимо,
ми заточені тільки під реалізацію на переробку, то ринок нам диктує умови, а не ми ринку. І на сьогоднішній час ми так вийшлося, що ми не дивимося на ринок. Хоча в цьому році ринок якраз нас перевершив, бо в цьому році полуниця була там сезон 120-150 гривень, а в нас було по передоплаті 60 гривень. Ого. Тобто ті, хто купив в минулому році, вони виграли. І вони таким чином забезпечили себе полуницею за найнижчою ціною. Але в минулому році полуниця було 20 гривень, а в нас 60 гривень. Нічого собі. Тобто наступний рік ми знову рухаємося в тою стратегією. Ми маємо сталу ціну. Це єдине, що стабільно в нас в Україні, це наша ціна на полуницю. І таким чином ми розуміємо, що всім комфортно. Як хориці комфортно з нами, так і споживачу комфортно з нами. І так само людині, і туристу, яка приїжджає сюди, так само їй комфортно. Всі розуміють, чому така ціна, і вони розуміють, за що вони платять гроші. Таким чином, коли люди нас купують через сайт, вони отримують доставку. І вони вже не платять за доставку. Вони купили мінімальне замовлення 5 кг, і цих 5 кг їм доставилося. Коли вони приїхали сюди, вони знову платять таку саму ціну, вони завжди задають мені питання, ну але ж я сам збираю, там ви мені доставляєте, а я тут сам збираю. Я кажу, ну але ж ви будете їсти. Кажу, тут врахована ціна того, що ви з'їсте. Кажу, зрозуміло, що ви будете не їсти, ви будете дегустувати, смакувати і ряд інших речей, як ви можете це по-різному назвати, але ви 100% не стримуєтеся, щоб не з'їсти. Каже, і тут вже якраз і враховане. Плюс ви маєте доступ до свіжої ягоди і до тої, яку ви хочете, ви маєте право вибору. Ну і хорика, це так же само, вони мають стабільну якість, яка для неї дуже важлива. Слухай, а ти розповідаєш, я розумію, що в тобі помер маркетолог, тобто якщо ти це все придумав сам. Чи хтось працював над цими тригерами для споживача? От ви маєте вибрати можливість вибрати ягоду, а не ту, яку ми вам приведемо. Все сам? Все сам. Ну, я так розумію, ще тоді, типу, таких ідей багато, так? Так. Ідей багато. Єдине, що мені завжди задають питання, кажуть, хто тебе супроводжує. Ага. Я кажу, що це все залежить від настрою. Тобто є в мене настрій, є гарний пост. Нема настрою, нема поста. І таким чином, що зараз цей сезон дуже складний, і люди давно вже не пам'ятають такого, щоб я випадав з Фейсбуку, там, з постів на місяць часу. Ага. І так зараз воно вийшло, що я випав трохи з цього, бо є різні нюанси. Була робота, скажімо так, на полі. Так. Слухай, якщо в тебе є інші проекти, тобто ті, які ми частково, про які ми почули, і в тебе є отакий підхід, я просто... Ну, я останніх там 4,5 роки чиновник. До того я 16 років власним маркетингом займався і допомагав великим компаніям продавати їхній продукт там і так далі. І я, от слухаючи тебе, розумію, що в плані там стратегування, тобто ти робиш все правильно. Тому, блін, дякую за розмову. Було справді цікаво і приємно, і бажаю успіхів. Дякую. Запрошую.